Представники Всеукраїнської ініціативи «Команда Порошенка» від Прикарпаття підвели підсумки того, як розвивалася держава за останні 5 років. Кажуть, якщо оцінювати дії та результати, то нарешті Україна повернулася до європейської спільноти. Вчорашнє рішення Верховної Ради, воно є дійсно доленосне, історичне, оскільки конституційно ми врешті відмовилися від багатовекторності. Конституційно ми підтвердили те, що ми скеровуємо всі свої дії на євроінтеграцію, на євроатлантичну інтеграцію, яка має завершитися повноправним членством. Присутні за круглим столом згадують 2014 рік, коли нинішній президент взяв на себе відповідальність вести країну вперед в умовах неоголошеної війни з боку Росії, і до якої на той час не були готові. На сьогоднішній день маємо реальну боєздатну армію, яка вже спокійно проводить свою діяльність на фронті. Тобто забезпечення технікою, запрацювали заводи, які виготовляють зброю, техніку, боєприпаси. На міжнародному рівні досягнуто дуже багато домовленостей про підтримку. Завдяки Порошенку міжнародна арена створила коаліцію, здатну чинити супротив агресору. Паралельно із зовнішньою політикою ні на крок за 5 років країна не відійшла і від внутрішніх стратегічних цілей. Реформування таких життєво важливих галузей, як медицина, освіта, зокрема створення нової української школи та децентралізація влади. Коли бюджет, об'єднаний бюджет місцевих рад зріс майже до 300 мільярдів гривень, це теж та політика послідовна на децентралізацію влади, на роздержавлення, на деконцентрацію влади, на передачу повноважень на місце, яку декларує і президент, і уряд. Утвердження української мови та літератури в усіх сферах життя, повернення до української духовності, що є ідеологічними підвалинами розвитку держави, усе це відбувалося, пам'ятаючи історію наших предків, які сотні років проливали кров за незалежну Україну. От нещодавно ми відзначали День Соборності України та річницю бою під Крутами. Ці дві дати є яскравим символом того, яке наше суспільство може бути відважне і сміливе на шляху за боротьбу за незалежність. Але водночас ці дати свідчать і про те, яку високу плату понесли покоління майбутнього за помилки минулого. Я маю на увазі зараз втрати незалежності, Голодомор і радянські табори. А відтак наступні 5 років, кажуть представники Всеукраїнської ініціативи «Команда Порошенка», мають стати роками утвердження цих важливих політичних духовних подій, які відбулися в українському державотворенні.